За останні роки чисельність людей з особливими потребами в Україні щороку зростає. Причин багато. У кожної людини своя історія, свій біль. До Міжнародного дня інвалідів в нашому місті були проведені зустрічі, концерти, святкові обіди. Так, зранку 2 грудня в актовій залі територіального центру для людей похилого віку зібрались вихованці реабілітаційного центру для дітей-інвалідів «Джерело надії» та їх батьки. Центр діє в Коростені не так давно, але вже сьогодні, незважаючи на свої хвороби, дітки разом з батьками та працівниками центру ділились першими здобутками та напрацюваннями. Віршики та танок у виконанні малечі нікого не могли залишити байдужими. День інвалідів – це не свято, а скоріше нагода привернути увагу здорової частини суспільства, тобто нас з вами, до проблем людей з обмеженими фізичними можливостями. У нас в місті сьогодні нараховується більше 7 тисяч інвалідів. Багато це чи мало, я вважаю, що це багато. Але таке життя, такі умови, така екологія, такі темпи життя, така охорона здоров'я, що якраз так сталося. І тому спільнота, влада, всі, хто до цього причетні, повинні по-особливому до цього відноситися. Але в цьому, ну, такому, в цьому палітрі великі, ну, особливо відношення до дітей. І те, що ми в цьому році створили джерело надії, і те, що ми сьогодні бачили діток, і бачили те, що вони хочуть бути разом з усією спільнотою, з громадськістю, і також жити, працювати, відпочивати, співати, танцювати, від усіх розповідати, це дуже приємно. Ми будемо, я це вам обіцяю, клятвенно, будемо займатися всіми інвалідами, які є в нашому місті. Більш того, наскільки це можливо, створити нормальні умови. Я абсолютно впевнений, що ми дійдемо до рівня Європи, де це поставило нам дуже високий рівень. І люди адаптуються, суспільне життя, працюють, живуть, радуються життю. І це як для нас буде зразок, чим ми займаємося. Люди з вадами здоров'я не такі, як ми. Але в силу своїх можливостей працюють, беруть активну участь у громадському житті, займаються спортом, виховують дітей та онуків, за що заслуговують на повагу, зазначив міський голова. Володимир Москаленко передав мобільні телефони для смс-спілкування користенцям з вадами слуху. А вихованцям центру «Джерело надії», крім солодких подарунків, були закуплені спеціалізовані візки та ходунки. Я дуже вдячна Володимиру Васильовичу, по-перше, єдиний в області відкритий такий центр. Ви сьогодні побачили наших діток. Так, у нас успіхи ще дуже скромні. Це для вас, для чужого ока, а для нас це грандіозні успіхи. Тому що наші діточки найрозумніші, найкрасивіші, найталановитіші. І їхні таланти відкриваються щосекунди. І дай Боже вам усім здоров'я, вам, Володимир Васильович, всім благодійникам, хто сьогодні прийшов з небайдужим серцем поділитися з нашими дітьми і подарунками, і теплом своїх сердець. Хай вас Господь благословляє за ваше добро. Важко собі уявити, як живуть сім'ї, де виховуються дітки з особливими потребами. Але милосердя, чуйність і співчуття завжди були характерною рисою українського народу. Цього дня до вихованців центру завітало багато гостей, завдяки яким вдалося влаштувати справжнє свято. Дорослі дарували подарунки, а юні користенці радували своїми піснями та танцями. З нагоди Міжнародного дня інвалідів міський голова Володимир Москаленко завітав і до членів Коростенського товариства інвалідів, яке очолює Любов Чале. Під час зустрічі міський голова зазначив, що люди фізичними вадами – це особлива категорія людей, яка гостріше за інших відчуває прояви нерівності в усіх сферах життєдіяльності. Спілкуючись з такими людьми, розумієш, їм не потрібна наша жалість, їм потрібна підтримка. Турбота про них – наше спільне завдання, обов'язок міста та суспільства, наголосив Володимир Москаленко. Він вручив почесні грамоти окремим членам товариства за активну громадську і життєву позицію. Цього ж дня міський голова завітав до будинку культури УВП УТОС, де зібрались люди з вадами зору, з нагоди Дня інвалідів та з нагоди відзначення 40-річчя з дня заснування будинку культури, який вже давно є духовним центром для людей з обмеженими фізичними можливостями. Ви при всіх проблемах живете, працюєте, відпочиваєте, займаєтеся культурою, займаєтеся спортом. І, може, тому ви відрізняєтеся від всього великого загалу, який сьогодні є у нас в нашому місті. Честь вам і хвала за те, що ви такі стійкі, за те, що ви такі принципові, за те, що ви такі відверті, і спілкування з вами – це нормально, це нормальне життя. Я
Хочу, щоб у вас все в вашому житті було добре. В першу чергу, щоб було добре здоров'я. При всьому тому, як би не було, щоб воно підтрималось нормально. Щоб були гарні стосунки на всіх рівнях, починаючи з сім'ї, тобто з дітками, з внуками, там, в сім'ї взагалі. Добрі стосунки на виробництві, щоб вас розуміли, щоб вас була особлива повага до вас, щоб вам більше віддавала держава, чим на сьогодні це є. Я вас всіх щиро вітаю із цим святом міжнародним, ну і з святом 40-річчя заснування вашого будинку культури. Гучбово-виробниче підприємство УТО з'явилось в нашому місті давно. Сьогодні важко переоцінити значення підприємства для людей з вадами зору. Завдяки постійній праці на виробництві такі люди відчувають себе необхідними суспільству на рівні зі здоровими людьми. Ми раді дню, який нас об'єднує, об'єднував і буде об'єднувати. Я рад за присутствие гостей, которые пришли разделить нашу радость, оптимизма. Иной раз спрашивают, как поздравлять или как отмечать, как внимание на это уделять. Да, это не праздник, когда у человека нету полностью всех тех физических возможностей. Инвалид звучит как-то так несколько, ну, неприятно, но тем не менее есть другое толкование этого слова. Люди с ограниченными возможностями. Значит, не все возможности потеряны, и есть возможность остальные возможности реально развивать и использовать. Інвалідність – явище соціальне, уникнути яке не може жодне суспільство, зазначила під час свого виступу начальник Головного управління праці та соціального захисту населення Житомирської області Галина Корінна. Держава може лише створити умови для гідної праці та життя людей з фізичними вадами. Тільки в нашій області діє таких 45 громадських організацій і 40 підприємств, утворених із числа людей, які мають певні фізичні або розумові вади. Ваше підприємство – одне із найбільших підприємств, яке впродовж всього часу, всього такого складного періоду для нашої системи, воно демонструвало весь час єдність, зібраність і велику силу. Люди з вадами здоров'я живуть поруч із нами, але їх намагаються не помічати. Вони живуть в особливому світі, про існування якого можуть не здогадуватись навіть найближчі сусіди. Вони можуть бути неймовірно талановитими і душевно багатими людьми. Переймаючись буденними проблемами, ми повинні замислюватись над непростою долею людей з вадами здоров'я, згадувати та допомагати їм не тільки в Міжнародний день інвалідів, а й протягом року.